Начинаємо. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами в студії Анна Кравчук. І сьогодні ми поговоримо, у чому важливість підвищення рівня поінформованості осіб, залучених до молодіжної політики на рівні ОТГ. І нам про це розкажуть наші спікери, учасники нашої прес-конференції, директор комунального підприємства «Молодіжний центр Освіторіум» Андрій Маслов та заступник директора молодіжного центру Кирило Ніцик. Я вас вітаю. Доброго дня. Вже зараз запущений, реалізується проєкт «Освіторіум» для громад. У чому його суть? Яка його мета? Розкажіть нам. На початку року проєкт був ініційований головою Дніпропетровської обласної ради Святославом Олійником. Ідея проєкту заключається в тому, що активувати молодь наших громад, нашої області до активної соціальної позиції, до активного і здорового способу життя. Саме в таких, це не, мабуть, ключові моменти. Реалізовується це все буде через проєкт «Освіторіум для громад», який стартував 12 березня цього року. Але через карантин ми вимушені були на декілька місяців це зупинити. Потім спочатку літа вже ми почали їздити. Ми спочатку написали листи на всі ОТГ нашої області, потім всі, хто відкликнулись, ми сформували список, графік поїздок, і тепер по цьому графіку намагаємося якомога більше охопити. Так ми вже об'їздили весь Синельниківський район, вони виявилися самими активними, самими ініціативними. Тому в першу чергу ми до них і поїхали, перші заявки звідти прийшли. Далі плануємо Нікопольський район і так далі. Я думаю, до кінця року ми об'їздимо, в принципі, всю область. Що саме відбувається? Відбуваються зустрічі там в середньому до 50 чоловік, представники влади місцевої і представники місцевої молоді. Ми їх збираємо на одній території. Спочатку ми розповідаємо в формі семінару про те, що таке молодіжна політика, що існують молодіжні ради, для чого вони існують. Це все запалює людей, які, ну, не завжди приходять, відверто кажучи, на власній ініціативі, але от перша частина нашого тренінгу запалює очі, запалює бажання, виникає дуже багато питань. І саме другу частину ми вже переводимо в дискусію. Ми координуємо дискусію між молоддю і владою. А саме надаємо методичні рекомендації, як їм вирішити те чи інше питання. Тому що, як правило, під час семінару люди починають задумуватися про те, що вони можуть зробити в себе для молоді, що в них для цього є і як вони це взагалі можуть зробити. І от саме в цьому і заключається наша функція. Ми їм підказуємо, ми їм розповідаємо, ми даємо змогу молоді поспілкуватись напряму з представниками влади, вирішити свої якісь питання. Сподіваємося, що в подальшому будуть створені молодіжні ради у громадах. Молодь зрозуміє, наскільки вона є важливою для нашої держави, для нашої області. І завдяки такій активній соціальній позиції ми отримуємо дуже патріотичну, відповідальну та працьовиту молодь, яка не буде намагатися знайти кращого життя деінде, а буде в себе вдома робити справжню Європу, створювати всі умови так для того, щоб комфортно можна було проживати, розвиватися і не бачити перед собою жодних перешкод. Це так в двох словах. Якщо от ми говоримо про учасників цього проєкту, до нього можуть залучитися будь-хто, будь-яка молодь, або це якісь представники певних, знову ж таки, молодіжних центрів, організацій, або це може бути будь-який пересічний там хлопець і дівчина, які вирішили стати активними громадянами. Ну, в цьому випадку у нас підхід однаковий для всіх. Ми розсилаємо запрошення,
місцева влада робить оголошення, приходять в обов'язковому порядку, ми запрошуємо туди представників влади. Молодь туди приходить за власною ініціативою, чи то молодіжні центри, чи то громадські організації, чи то просто молодь, які стало цікаво. І таким чином у нас формується от певна кількість людей, з якими ми спілкуємося. Загалом це відбувається все на доступній території, на відкритій, на повітрі, тому ми взагалі так 15-20 місць лишаємо завжди про запас, тому що якраз таки люди, які йдуть і бачать, що щось відбувається, їм стає цікаво, і вони залюбки до нас приєднуються, і навіть інколи бувають активніші, ніж люди, які прийшли ціленаправлено туди. Які вже, можна сказати, от з ваших особистих спостережень успіх після завершення цього проєкту саме у Синельниківському районі, коли вже пройшли перші зустрічі з громадами, з молоддю? Щось, на вашу думку, особисто змінилося? Чи... Змінилося дуже багато. Молодь зрозуміла, що у них є можливість впливати на життя своєї громади, у них є реальний механізм. Більш доросла категорія людей, ті для себе відкривають нові формати, нові підходи в роботі з молоддю, вони більш йдуть на контакт. І як результат ми бачимо, що вже в декількох громадах, де ми були, вже повним ходом йде процес формування офіційної молодіжної ради з подальшим планом на відкриття молодіжного центру. Це дуже важливий такий крок і дуже важкий. А те, що громади самі ініціюють і нам постійно надходять дзвінки з питаннями, як нам зробити це, як це, як це, як це, це говорить про те, що люди не байдужі, люди зацікавились, люди повірили в те, що в їхніх руках їхнє майбутнє, і вони максимально намагаються це майбутнє зробити якомога краще. Це результат, який вже є. Сподіваємося, що дійсно такі результати будуть і в подальшому, у інших містах нашої області. Окрім того, що от проходить цей проєкт, я так у соціальних мережах подивилася, що зараз стартують ще проєкти для молоді. Які саме, можливо, там у нас дивиться активна молодь, яка захоче залучитися до цих проєктів? Ну, на сьогоднішній день, саме сьогодні, зараз на території молодіжного центру «Освіторіум» відбувається третій етап тренінгу «Кращі практики молодіжної роботи», які з вересня місяця стартує всеукраїнський конкурс кращих практик молодіжної роботи. Ми можемо хизуватись тим, що щороку Дніпропетровська область бере мінімум 3 переможні місця в каталозі з двадцятки, але нам би хотілося не зупинятись на стабільно 3, а щоб їх було більше. Тому от в цьому році ми ретельно, воно в минулих роках теж готувалися, але в цьому році вже саме «Освіторіум» є організатором за підтримки обласної ради і обласної адміністрації. Перший і другий етапи були це онлайн-вебінари, а сьогодні вже саме відбувається живе спілкування. Вони сьогодні вже на фіналі формування заявок на участь у всеукраїнському конкурсі. Ми сподіваємося на те, що переможців в цьому році буде більше, ніж 3, тому що Дніпропетровщина дійсно варта перемоги. Також я чула, що от зараз стартує якийсь проєкт «Молодіжні лідери України», там про волонтерські команди, про молодіжне лідерство. Що це за проєкт? Це проєкт не «Освіторіума», це проєкт партнерський. Ми як співорганізатори там виступаємо. Ми сподіваємося на те, що молодь виявить ініціативу і талановиті люди, які хочуть і можуть себе проявити у якихось напрямках, будь то волонтерство, чи лідерство, чи ще щось, відгукнуться і приймуть участь для того, щоб сформувати вже якусь власну мережу, власну систему, коли ти розумієш, що молодь – це не просто там гучні слова, а молодь – це дійсно інструмент, який працює і який приносить користь суспільству. Кирило, питання от до вас. У нас, коли ми зараз говоримо, що молодь – це майбутнє України, ми постійно говоримо у такому форматі, що
це те, що буде рухати нашу державу у майбутньому. І зараз от я завжди таке питання задаю, якщо нам приходять представники якихось молодіжних громад, така тенденція, що молодь насправді з часом стає більш пасивною, що от раніше були більш активні молоді люди, а зараз ця активність трішки спадає, і все більше і більше молодь займається речами, якими не варто їй було б займатися. Чи погоджуєтесь ви, що така тенденція зараз існує? Ні, не погоджуюсь, тому що молодь Дніпропетровщина, вона активна, одна з найактивніших молоді України. Це свідчить конкурс «Молодіжні практики». Тому ми намагаємось донести до неї, як саме їй потрібно вести діалог з владою. Тобто вони спочатку повинні навчитись одне одного чути, знаходити мету, йти до цілі, а потім вони вже можуть обговорювати ці цілі та завдання з владою. Тобто це є основа, з якої потрібно починати, щоб вони чули один одного. І ось цим ми зараз займаємось, тому молодь наша дуже активна. Ми навчаємо її чути один одного та чути різні вікові групи. Можливо, це знову ж таки якісь існують стереотипи про те, що голос молоді не є таким вагомим у суспільстві і так далі, що більш молоде покоління хай там займається своєю роботою, а люди з досвідом будуть займатися своєю роботою. Якось цей діалог, цей контакт налагоджувати, окрім того, що проводити якісь там зустрічі і так далі, можливо, є ще якісь методи. Чи це, як я вже сказала, просто стереотип? Це все стереотип. Молодь, яка хоче, вона робить. Люди, які з досвідом, вони діляться досвідом. Тобто, знаходить один одного і працює все дуже добре. Тому це все стереотипи. Це суспільство ось так каже, але для чого воно так каже, я не розумію. Тобто, я працюю, я залюбки працюю, я... Те, що ділюсь своїм опитом, намагаюсь зачерпати інший опит у людей, які вже з великим досвідом. Тому діалог – це найголовніше. Якщо люди не можуть вести діалог, то цього потрібно починати. Це все. Саме от «Осторіум для громад», проєкт, повернемося до нього. Ви вже говорите, весь Синельниковський район об'їздили. От знову ж таки, якусь статистику ви провели, де молодь більш активна, де її потрібно ворушити, аби вона ставала от все ж таки теж такою ж активною. Тут трохи буде нечесно сказати, що в одній громаді молодь активніша, ніж в іншої. Правильніше, як на мене, я відповім, що молодь активна в усіх громадах нашої області, але в деяких громадах молодь більш обізнана. От у нас є велике питання стосовно обізнаності молоді. В деяких громадах молодь сама знає про все те, що ми їм розповідаємо, вона, в принципі, може не гірше за нас проводити такі семінари. А в інших громадах молодь взагалі не розуміє, що це таке, і вони не знають, що можливо існування молодіжних центрів, молодіжних просторів, тому що не чули вони про це. Вони ще нікуди не їздили з своєї громади, вони ще нічого не бачили. І їм однаково цікаво, тільки одним цікаво розібратися з тим, що це таке, і спробувати у себе це організувати в якомусь форматі. А інші, котрі вже розуміють, що це таке, ті хочуть вже більшого. Вони хочуть рости, вони хочуть там реалізовувати проєкти глобальніше, вони хочуть вигравати гранти глобальніші, більші. От це і, мабуть, основна різниця між молоддю нашої громади. А взагалі, чесно кажучи, ми їздимо вже другий місяць. Я був здивований, наскільки наша молодь дійсно працює стереотипи. Ми хоч і працюємо з молоддю, але оскільки ми знаходимося в місті Дніпро, тому найчастіше це міська молодь, яка дуже обізнана, дуже комунікабельна. І я очікував, що ми поїдемо в громаду, і там будуть якісь
питання, нас не можуть не зрозуміти і все. Я приємно здивувався, що питання були, питань було дуже багато, але питання були до нас. І молодь дуже хоче, молодь дуже активна, молодь прагне впливати на своє життя і життя свого оточення. І це надихає на те, щоб ми їздили далі, далі, далі. І я думаю, освітором для громад – це тільки початок цієї історії. Ми будемо думати, як далі працювати і що буде далі. Ну, практика показує, що наш регіон дуже активний і дуже перспективний. Просто це потрібно все систематизувати, допомогти на початку, а далі, я думаю, не буде жодних перешкод. А які питання найчастіше звучали? Можливо, є якісь, які ви виокремили для себе? Ну, звісно, тут, чого лукавити, найчастіше звучать питання стосовно фінансування цього всього. Але ми в процесі розповідаємо, що фінансування не потрібне. От держава забезпечує. Так, це все дуже важливо, це дуже приємно, коли держава підтримує, допомагає фінансово. Але в нашому випадку, в наших реаліях, мені здається, що набагато вагоміший вклад держави є в те, що вона підтримує це все, вона це все ініціює і запускає. А далі фінансування вибить на те ж саме відкриття молодіжного центру чи створення молодіжної ради. Є безліч сайтів, є безліч не тендер, грантів. І виграти в наш час грант – це не є великою проблемою. І є безліч організацій, з якими ми, в принципі, співпрацюємо, які фінансують, які допомагають створенню молодіжних центрів, розвивають молодь. Так. Тобто ми в комплексі нашого семінару ми розповідаємо і про можливість фінансування. І більш того, якщо громада виявить бажання, ми про це говоримо кожного разу, на будь-яку тему, будь-то гранти, будь-то просто лідерство, волонтерство, тем є безліч, фахівців є безліч у нас, кваліфікованих, не тільки співробітники освітором, у нас дуже багато партнерів, які володіють такими навичками. Ми залюбки чи запропонуємо їм приїхати до нас, чи поїдемо до них і проведемо такі тренінги для того, щоб у них на місцях люди теж вміли, розуміли і користувалися цим. Це саме, повертаючись до початку мого спічу, питання в обізнаності. Угу. А, до речі, у самому Дніпрі, у нашому місті, буде проходити цей тренінг? Цей тренінг починався з міста Дніпра. А, він вже пройшов. Так, 12 березня це було початок. Ми починали саме з території Освіторіума. Так, ми запустили і були повні бажання гори перевернути, але карантин нам трохи зіпсував, тому що з 12 числа у нас був початок проєкту, а з 11 вже був карантин. Тобто трохи нам помішало. А надалі в Дніпрі, звісно, будемо робити в Дніпрі вже восени. Є в планах. Більш того, у нас на фінал нашого проєкту планується, знову ж таки, це буде, мабуть, місто Дніпро, ми будемо організовувати фестиваль-конкурс. Для чого це робиться? Для того, щоб громади, які ми вже об'їхали, вони включаються, вони починають рухатись в напрямку розвитку молоді місцевої. І щоб їх стимулювати, ми проведемо конкурс. От хто до моменту цього конкурсу там зробить наймасштабніший якийсь проєкт, такий вагоміший вклад зробить в розвиток молоді своєї громади, от їх ми будемо нагороджувати. В якому форматі це все буде відбуватися і що за подарунками, на даний момент ще немає розуміння. Але я впевнений, ми це зробимо і це буде круто, це буде приємно, тому що не завжди фінансова підтримка є основною. Навіть визнання, просто подяка і там чи якась грамота, чи навіть без грамоти, просто подяка і публічно тобі скажуть, що ти молодець, ти йдеш в правильному напрямку, людей ще більше підбадьорює, стимулює і ще запалює ще більший вогонь бажання щось змінити.
Що ж, ми дійсно плекаємо надію, що молодь нашої області буде більш активною. Залучайтеся, якщо ви не здивилися, якщо ви маєте бажання змінити щось в нашій країні, в нашій області, в нашому місті, залучайтеся до проєктів молодіжного центру. Ми бажаємо вам гарного дня. З вами був прес-центр телеканалу «Відкритий» Анна Кравчук. Не перемикайте.